Господь, моя сила и моя песня, и Він став моим спасением. До Филиппиян послання святого апостола Павла читання. Братя, радуйтеся завжди у Господі, знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько, ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого уявлення, беректиме серце і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливо, колись якась чеснота чи що будь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, не чиніте, і Бог мир буде за вами. Захисти тебе ім'я моє Павло. Нас, коли будемо взивати до тебе.